Час новин на 34-му каналі. У студії Лейла Абасова. Події понеділка. В деталях від наших журналістів. Гектари заказника під фермерські угіддя. У Магдалинівському районі засіюють пшеницею та соняшником природоохоронні землі. Погуляли з усієї сили у селище Волоське під Дніпром. Підлітки розтрощили двоповерховий орендований маєток. Пошук зниклих дітей через СМС. Мобільний оператор надсилатиме повідомлення всім, хто знаходився у радіусі до 3 кілометрів від останнього місця знаходження дитини. Без води відзавтра у Дніпрі, Кам'янському та Верхньодніпровську відключать водопостачання. Таке повідомлення з'явилось на сайті КП «Аульський водовід». Причина – на підприємстві закінчився хлор. Реагент, який використовують для очищення питної перед її подачею до споживачів. Його поставки припинили ще 15 червня, коли зупинив роботу «Дніпроазот» – єдиний в Україні завод з виробництва рідкого хлору. Коли завод запрацює – невідомо. Питання вирішується на державному рівні. Гектари заказника під фермерські угіддя у Магдалинівському районі засіюють пшеницею та соняшником природоохоронні землі. Екологи кажуть, за кілька років такої діяльності можуть зникнути червонокнижні види рослин і птахів. Все от це от, у нас часть заказника. Ті міста, де він може либо косити, заготавлювати сіно для скота. Натомість фермер вирішив засіяти ділянку пшеницею. І дарма, що це природоохоронна територія. В прошлом году було немножко менше, і на сьогоднішній день, ну, я думаю, що процентів на 30 він увеличив. Побачений еколог Тетяна Лампіка фіксує на карті. Каже, ділянку на території заказника фермер отримав в оренду у 2003 році під сінокосіння. Тут категорично заборонено вести сільгоспдіяльність, обробляти землю пестицидами та навіть полювати. Показує, як наслідок втручання у природу, рослини, серед яких чимало червонокнижних, почала витісняти амброзія. Занесена в місті з семенами так називаємо американський широколісний вид амброзії. Переорали частину державного заказника під сільгоспугіддя і з іншої сторони. Тут фермер посіяв соняшник. Він розпахав велике кількість території заповідника. Чому заповідну зону нещадно захоплюють? Із цим питанням йдемо до голови громади. Утім, на місці його немає. Прокоментувати ситуацію більше нікому. Тут нещодавно створили ОТГ. У Магдалинівській райдержадміністрації про ситуацію із землями заказника вперше чують від нас та обіцяють розібратись. Це перше звернення. Зараз ми взяли всі запити, вивчимо це питання, вийдемо на територію з районним геокадастром. Таке самозахоплення земель – звична практика серед фермерів, каже активіст Микола Мурчич. В кожній сільській раді розорені 10, 20, 30, 15, 50 гектар. Люди користуються землею, не платять налоги. Усе через відсутність чітко встановлених меж природоохоронних зон, каже Тетяна Лампіка. В більшій частині заповідники не мають встановлених границь. Тобто, в принципі, територія виділена, вона закріплена, але самих границь немає. Яку територію природного заказника вже засіяли і чи мають хоч якісь документи фермери, з'ясовуватимуть під час перевірки ініційованою райдержадміністрацією. Далі звертатимуться до прокуратури. За розвитком подій разом з екологами стежитимуть і деталі. Олена Гречко, Іван Біленко. Деталі. Вогонь охопив Дніпропетровщину. За минулий тиждень в області ліквідували 160 пожеж. Жертв немає. Вигоріло кілька гектарів лісів та полів. Найвищий рівень пожежної небезпеки зберігатиметься і цього тижня, говорять рятувальники. Тому радять бути пильними. Стосовно пожежонебезпечного періоду, на сьогоднішній день він продовжується на території Дніпропетровської області. На жаль, продовжується у нас загорання, осередки займання лісових пожеж. На Дніпропетровщині завершили операцію «Нерест». За час її проведення затримали майже 1500 браконьєрів. Уже другий рік поспіль результати нашої області найкращі в Україні. Загалом за час «Нересту» 2018 року чорні рибалки завдали державі збитків на понад 300 тисяч гривень. Найнахабнішими під час нересту виявились браконьєри з Криворізького району. Один з таких випадків затримано було браконьєрів, які нанесли збитків державі на суму понад 80 тисяч гривень.
Погуляли, що є сили. У селищі Волоському під Дніпром підлітки розтрощили двоповерховий маєток. Його вони винайняли на добу. Та ледь не знищили. Вберегтись орендодавцям від недобросовісних наймачів можна. Поради ріелторів та юристів збирала Оксана Марченко. Побитий посуд, зірвані карнизи, понівечені меблі і техніка, а ще вирвана електропроводка та проломлені стіни і двері. Таким побачила свій дім Дарина. Вона здала двоповерховий маєток на добу, як вже потім з'ясувалося, підліткам. Ті ж усю ніч трощили помешкання. При встрече они гарантировали, что им больше 18 лет. Сейчас ведем переговоры с родителями, в полицию пока не обращались. Відео розгрому жінка виклала в соцмережу. Із журналістами деталей вона зустрічатися відмовилася, проте повідомила. Винуватців знайшла, їхніх батьків теж, отож нині чекає на відшкодування. Широкий загал дізнається про ось такі випадки розгрому досить рідко, кажуть ріелтори. Хоча насправді таке трапляється чи не щотижня. А щоб вберегтися, радять подбати про кілька важливих дрібниць. Перш за все, спеціалісти радять перевіряти документи орендаторів і здавати житло виключно повнолітнім. Скласти договір і вписати туди усе майно та його стан. А ще застрахувати нерухомість. Та навіть це не гарантує орендодавцю, що його майно залишиться неушкодженим. Бо аж надто багато тут підводного каміння. Я би советовал, конечно же, если вы не понимаете всех тонкостей аренды, договорных отношений, не бросаться в пучину этого всего самим. Идеальный вариант, чтобы это происходило под контролем специалистов, которые занимаются этим. Идеальный вариант – это рекомендация ваших друзей, товарищей, знакомых. Якщо ж домівку таки розтрощили, юристи радять перш за все викликати поліцію. Как минимум там можно будет писать хулиганку, либо умышленное уничтожение майна. Нужно составить будет акт, в котором описать перечень ущерба и зафиксировать именно с кем у него был договор. Обращаться в суд о взыскании материального ущерба с виновного лица. Но тут начнется самое интересное. Это лицо может оказаться а. несовершеннолетним, б. совершеннолетним, но голым и босым. Навіть якщо орендодавець таки виграє суд, часто-густо хулігани просто не повертають гроші за збитки. І так буває у більшості випадків, запевняють юристи. Оксана Марченко, Іван Біленко та Андрій Миронюк. Деталі. Пошук малечі через СМС. Якщо дитина зникла, то городянам, які могли її бачити, приходитиме повідомлення на телефон. Мобільний оператор надсилатиме СМС усім, хто перебував у радіусі до 3 кілометрів від місця зникнення. У повідомленні інформація про дитину, час та місце, де її востаннє бачили, і посилання на сайт з фотографією. Нацполіція запустила проєкт спільно з мобільним оператором. Така ініціатива працює вже у Києві та Одесі. За останній рік у столиці за допомогою СМС-повідомлень знайшли 51 дитину. Нам потрібна допомога громади в тих випадках, коли дитина маленька, коли дитина має вади здоров'я, наприклад, психічні розлади або аутизм, коли дитина просто загубилася в незнайомому місці. Ми не передаємо інформацію об абонентах третім лицам. Тобто ми не передаємо інформацію об абонентах національної поліції. Розсил ми осуществляємо самі. Через хворобу вона уникає спілкування з людьми. У 10-річної Христини із Бахмута вроджена патологія серця. Попри прогнози лікарів, хвороба прогресувала. А дівчинка дедалі більше замикалась у собі. Та можливості оплатити операцію у столичній клініці у матері-одиначки не було. Лілія Галагуза з дочкою люблять прогулянки, але намагаються уникати людних місць. Це лякає Христину. Боязлива, недовір'я в неї є к людям чомусь, хоча ніхто так сильно не обіжав. Не знаю, може, це теж болість, це дає все. З Бахмута до столиці приїхали рятувати життя дівчинки. У мене врождений порог серця. Дефект у серці Христини від народження. Лікарі запевняли, отвір затягнеться сам. Але останнє обстеження показало – він збільшувався. Оперування робиться у держави безплатно, але це потрібно зупинити серце дитини, різати дитину.
Меня это очень сильно напугало. Ендоваскулярне закриття протоки за допомогою оклюдера – альтернативний метод. Цей прилад вводять через тазостегнову артерію без розрізу та глибокої анестезії. Все упирається в те, що це дорогостоящий девайс, який, к сожалению, не всі можуть дозволити купити. Лілія безробітна, мати-одиначка, живе з дочкою на соціальну допомогу. Я поки місць на даний момент роботи не знайшла. Ну, у нас складно там з роботи. Допомога благодійників – єдина надія на порятунок. Тому звернулася до штабу Ріната Ахметова. Результат – успішна операція. Дитина здорова. Це чувствуєш? Голова не болить? У рамках програми «Здорове серце» дітям із вродженими вадами штаб Ахметова надає дороге устаткування. Таку допомогу отримали вже 46 дівчаток і хлопчиків. Ми часто співпрацюємо з фондом Ріната Ахметова і, слава, ну, благодаря йому дуже багато дітей, в частності з восточних областей, обезпечуються такими девайсами, які дозволяють на сучасному і швидкому рівні провести цю операцію. Єдине, що нагадує про хірургічне втручання – катетер на руці. Це допомога більше життя. Що це значить? Це моя життя, найголовніше теж, і дитина життя. Якщо б не було дитина, і мене не стане. Ринат Ахметов для нас – чоловік від Бога. Мама вірить, що дочка повернеться до повноцінного життя. Тепер у нас план на майбутнє, ми, може бути, попозже, через рік, спортивну якусь секцію її віддадимо. Наталія Луба, Оксана Корчма, Володимир Конопля. Деталі. Зростання цін на продукти зупинило. Щоправда, ненадовго, кажуть експерти, картопля з гречкою подешевшала. Хліб, молоко і олія коштують, як і тиждень тому. Трохи подорожчали курятина, свинина та яйця. Стрибки вартості основних продуктів харчування фахівці не передбачають до вересня. З початком осені підвищення цін не уникнути. Тобто до сентября у нас буде період такої стабілізації. А от сентября ми подивимося. Ну, учитывая то, що сентября обостриться уже предвиборная борьба, що теж може серйозно повлиять на цінову політику, як в ту, так і в другу сторону. Розпал сезону консервація, цукор не подорожчав. Зазвичай у липні солодкий пісок суттєво додає в ціні, але не цього року. Як удалось втримати вартість і чи буде вона стабільною – дивіться далі. Аби приготувати варення, Надія прямує на базар. Тамтешні продавці зізнаються, ціна на цукор останнім часом, якщо і змінювалася, то не суттєво, максимум на гривню. А на літо дорожче? Дорожче, тому що заготовки. Надія купує абрикоси та цукор. За 900 грамів піску правлять 15 гривень. Рецепт абрикосового варення дівчині підказала знайома з Одеси. Має бути 1 кілограм абрикос і 1 кілограм цукру. Додамо пів склянки води і будемо варити 20 хвилин до кипіння. Дівчина підрахувала, смачні заготівлі на зиму не обтяжать сімейний бюджет. 15 гривень за кілограм – це насправді вже не так і багато. Тобто кожен, хто має можливість мати свіжі фрукти або ягоди, може дозволити собі заготовити якісь варення. Традиційно у період консервації цукор дорожче, але цього року ціни стабільні. Після базару йдемо до столичного супермаркету, аби це підтвердити. На даний час ціна цукру становить близько 14 гривень за кілограм. І на майбутнє ми не прогнозуємо подорожчання цього товару. Натомість аналітики аграрного ринку зізнаються, прогнозувати подальшу ціну цукру складно. Сахар, як і інші сільськогосподарські культури, вони дуже тісно прив'язані до фактору сезонності. В минулому році на ринку України наблюдалася така тенденція, коли з-за перепроизводства сахара у нас за 2 місяці наблюдалося його скорочення цін на 25%. Тож цілком можливо, що ціна на цукор може зі стабільної перейти у зростаючу, у середньому – на 10%. Олена Кузьменко, Олексій Фалі, Наталія Фармус, Дмитро Данченко. Деталі. Проїзд обмежений на трасі Дніпро-Миколаїв. Причина – просадка асфальту поблизу Кривого Рогу. Служба автомобільних доріг прийняла рішення тимчасово обмежити рух транспорту у напрямку Дніпра. На проблемній ділянці нині діє реверсивний рух. 6 років на лікарняному. Увесь цей час 23-річна Анастасія бореться з онкологічним захворюванням. Після закінчення школи лікарі категорично заборонили їй вступати до навчального закладу або працювати. Історію, яка розділила життя дівчини на до і після, розкаже Христина Темченко.
кажете, походу в магазин на прогулку дається дуже тяжело. Піднятися сходами для 23-річної Насті – справжнє випробування. Прискорене серцебуття та задишка – наслідки складної форми вола. У моєї дочері поставили діагноз дифузно-токсичний зуб, тяжелая форма 4 степені. І делали УЗІ. На УЗІ у неї ще аденома в області перешийка. Четверта стадія дала ускладнення на серце та печінку. Аби хоч якось покращити якість життя, Настя щодня вимушена приймати купу пігулок. На одні таблетки ушло около 1500 і где-то 1800 на капельниці, 5 капельниць. Не вважаючи системи. Лікування майже не допомогло. Гранично допустима норма гормону щитовидної залози в організмі дівчини перевищена в десятки разів. Що у мене повищений Т4 гормональний. Допустима норма до 34, у мене 600. Це найголовніший аналіз, який мені потрібно буде передати в кінці місяця. Якщо він буде в нормі, то одразу на операцію положать. Операція з видалення щитовидної залози разом з реабілітацією обійдеться у 20 тисяч гривень. Мати дівчини – єдина годувальниця родини. Каже, заощадити таку суму з мінімальної ставки практично неможливо. Якщо ви не байдужі до історії Насті, реквізити та контактний номер телефону зображені на екрані. Христина Темченко, Євген Лопатніченко. Деталі. Перший ремонт за 37 років. Капітального оновлення дочекалась опорна школа у Божедарівці. Там замінять усі комунікації, дах, вікна і підлогу. Утеплять фасад і осучаснять класи. Відремонтують спортзал та їдальню. Поруч облаштують стадіон. А ще відновлять будівлю колишнього пришкільного інтернату. Будівля 10 років стояла пусткою. Тепер у ній житимуть молоді вчителі та працюватиме фітнес-зал. Новая крыша, новые окна, новый школьный стадион с профессиональным футбольным полем, профессиональные легкоатлетические дорожки, новое оборудование, новые парты, новые коммуникации, новая территория вокруг школы. Шість кімнат для молодих спеціалістів. Потім буде збудовано кімнати для будинку творчості. Також кімнати відпочинку для перших класів. І планується також в підвальному приміщенні фітнес-зал. І на цьому в нас все. А далі новини спорту. І про них розкаже Павло Петренко. Вітаю, Паша. Привіт, Лейло. У Дніпрі пройшов всеукраїнський турнір з армспорту. В обласному центрі фінішувала національна першість з веслування. Докладно про це та інше за декілька хвилин.